коротко описати свого духовного наставника? Ви часто просто про нього говорите? Ти хочеш узнати про якусь хворобу, то йди до лікаря, лікар тобі це розкаже. Цікаво, ви так розказали. Дуже схожі, мабуть. Мабуть, так. Щось повинно вас мотивувати далі робити те, що ви робите. Не то, що він не має знання, він не вміє його передати. Бо проблеми залишилися, напевно, ті ж самі. Для багатьох молодих людей церква стала нецікавою. Що у вас було найскладніше у вашому покликанні і вашому цьому шляху, який ви ще все одно йдете і ще будете йти? Що було таке найскладніше? Найскладніше було для мене університет. Ага. Тому що я більш такий розум до таких математика, фізика, біологія, а там більш такі психологія, філософія. Да, так. А там психологія, філософія, так я кажу, то ми так мидлимо це мило над цю водою, розливаємо його і нічого немає. А тут фізика, що вона тобі чітко каже, воно так і так виходить. Ну, так. Так. А там такого нічого немає. І для мене оце особливо це філософія, бо чимось, я кажу, це я вже пройшов своє чистилище. На викладах, коли говорилося про різних філософів, різні їхні думки, і потім на екзамені треба це скласти, пригадати, хто що говорив, а вони дуже близько себе щось говорили, але не конкретно це. І кажу, це для мене було дуже важко. Найскладніше. Це було найскладніше. Що тоді найкраще було? Ну, з вашому случаї, тобто, ну, можливо, наприклад, у нас, наприклад, в церкві там можна завжди є там морозиво зранку. Ну, я так умовно кажучи. Тобто, або там оцей момент найкращий, там, що ти маєш можливість там оце зробити, або там туди поїхати. Найкраще буде різні речі були. Якщо по навчанню, то мені найбільш подобалося. Але це залежить також, я думаю, від викладача. Викладач з цього писання був просто бомбезний. Це те, що ви можете згадати за все ваше служіння найкращим? Так, одним з найкращих. Одним з найкращих процесу навчання до висвящень. Якщо не про навчання, що тоді? Якщо не про навчання, це, напевно, була завжди наша спільна рекреація. Ага. Як однокурсники зустрічаємося ввечері, ага. Іноді гралися як діти. Угу. Зараз такого немає вже. Зараз такого немає, тому що кожен десь в другому місці, але ми живемо по-любому в спільнотах. І спільно дивимося фільм, спільно вечеряємо і так далі. Але там було таке дуже просто, що нас було багато, зустрітися в якомусь одному приміщенні, і хтось почав кидати чим-то другого, да, якось бумажкою. І вже почалося, всі кидаються. І стільки радості з цієї бумажки, які ми кидаємо один одного, що до сих пор мені це правда. Прекрасно. Так, ви збираєтесь, просто... до речі, вашим випуском, не знаю, там вашими? Дуже-дуже рідко. Дуже рідко. Тому що кожен з нас в різних... Певно, нереально просто це. Нереально з'єднати, щоб в один час ми могли бути в одному місці. Угу. Але спілкуємося, є скейп, є імейл можливість, щоб хоча б підтримати такі зв'язки. Да. Чи були у вас якісь очікування від вашого там служіння, які не здійснилися? Тобто, коли ви йшли, ви собі думали, от коли я от стану там священник, коли в мене почнеться мій шлях, моє служіння, моє покликання, там, от я очікую оце. Ви приходите, або ви там йдете шляхом, а цього нема. Я думаю, що це як з навчанням водити машину. Так. Коли ти ходиш на курси, так. Ти вчишся їздити так, як тобі інструктор говорить, так, як написане по правилах. Так. А потім і вчишся для того, щоб здати екзамен. Так. А потім ти вчишся заново їздити, так? Тому що бачиш, що вокруг тебе ніхто не їздить так, як їздить інструктор. А коли бачиш перед собою літерку У, то обганяєш і далеко, тому що знаєш, що вона буде їхати дуже повільно, може зробити щось неочікувано, тому краще десь там об'їхати. І так я думаю, що в житті не тільки священника, але також у всіх, що ми вчимося такого правильного життя, а потім життя показує, що треба трошки по-другому скоригувати. Тобто, ну, завжди так анекдоту можу сказати, що коли виходиш з семінарії, маєш багато інформації, різні уроки,
книжки, це все в голові, воно десь там кружиться. І маєш таке бажання сказати комусь це, розповісти. Поділитися. Так? І один, власне, такий молодий, тільки що висвячений священник, пішов розповідати проповідь. І розповідає цю проповідь 5 хвилин, 10 хвилин. Уже там люди з одної сторони на другу, 10, 15 хвилин. Так. І вже дивляться на часину, коли ж він закінчить. І він так, в певному моменті, десь після півгодинки, я говорю, зупинився і каже так, ну не знаю, що вам ще сказати? І одна бабушка піднімається, каже, амін, отче, амін. Тобто закінчив, вже вистачить. Да? Але є щось такого, що ти маєш цього знання так багато, що ти хочеш з ним поділитися. І ну, я думаю, що також кожен переживає, що таке щось, як молодець, ти виходиш, і тобі здається, що ти знаєш все. Ну так, це... Я в цьому всюди. Професіонал, це бо я тільки закінчив університет, я знаю це робити. Так. А тут зараз життя дає ляпс, трошки по-другому це робиться. Да. Тобто але це добре. Тобто оце ваше. Тобто ви собі уявляли, що якось буде. Ну, тобто, загалом то ви думали, що це буде якось по-інакшому, там, а сталося зовсім по-інакшому. Ну, там, може, не зовсім, але по-другому. Да, по-другому. Зовсім по-інакшому, так, ніж ви очікували. Так, бо живеш. Для мене було це, наприклад, таким шоком трошки. Живеш в семінарі по порядку. Угу. Тобто о конкретній годині встаєш, просипаєшся, йдеш, угу, на молитви, потім є служба, сніданок, уроки. Це перше ваше очікування, яке не збулося, так? Да. Що маєш такий порядок, так? Так. Бо всі йдуть, так? А тепер так, ти заходиш в спільноту, і ніхто за тобою не дивиться. Угу. Ти мусиш сам собі випрацювати цей ритм. Коли ти встаєш, щоб ти успів на молитви, коли у тебе буде служба, коли маєш час, щоб там почитати, щоб продовжувати навчання, коли час вільний, це сам усе собі регулювати. І це для мене було перше таким трошки шоком. Бо я думав, що воно буде все зорганізоване так, як було, а то оказується, що ні. Ми вставали, наприклад, там о семінарі о 5 годині 50 хвилин. Тому що о 6.20 вже був молитва, о 7 була служба. А тут приходжу і кажу, коли ми просипаємося. Ну, о 6 можна, о 6:30, бо о 7 є молитви, наприклад. А то як там тобі? Уже ти розумієш, що мусиш сам себе підібрати цей час. Там був підібраний так мінімально, що треба так. Хтось прийшов, позвонив колокольчиком, просипаємося всі. Тут колокольчика нема. Треба самому бути будильник поставити. Будильник поставити. Ніхто не ставлять будильника, бо знає, що не колокольчик. Да? А тут треба поставити будильник, так? А нема будильника, мусить купити будильник. Собі немає його, наприклад. Да? Друге, що на обід у нас було 12.30. А ні, у нас 12.30, то молитва, обід буде перший. Перший не влаштовує тебе. Тому що ти вже налаштований, що буде 12.30. Угу. Півгодини, здається, ще небагато, але як ти 5 років чи 6 живеш на 12.30, то тобі це півгодини вже заважає. Да? Мусиш до цього звикнути. Тобто найбільше це хіба план життя, так, дії. Да? Кожен день це так найбільш таке, що я думаю, що для всіх це шокуюче є шоком таким трошки. Але позитивним. Чи є якась статистика нових священників? Чи взагалі церква має якийсь план, який вона повинна виконати, і скільки там нових священників повинно там прийти? Чи такого нема? Ну просто щоб. Ні, такого немає, що має бути стільки священників. А статистики є. Статистика робиться для того, щоб знати, скільки приходить нових священників, кандидатів на кожного року, і після цих років навчання, скільки залишається священниками, то кожна дієцезія робить. Це для такого обичного знання, чи є тенденція, що менше священників, чи більше священників. Наприклад, я можу сказати, що на першому році, як я був в семінарії, це був 1999 рік, то нас в семінарії було 135. Клериків на всіх шести роках. Зараз є 34. Тобто тенденція є спадкова. Менше. Тобто, так. Статистика. Так. Менше. До семінарію, до новіціату, коли я йшов, нас було 29. Після мене прийшов рік, який був 36. Зараз є менше. Зараз на сьогоднішній день в нашому згромадженні, я пам'ятаю, до новіціату є 3 кандидатів. Так.
зменшується. Чому так? Чому так? Чому статистика падає? Чому статистика падає? Тому що молоді люди не завжди зацікавлені церквою. Трошки, думаю, також бояться відповісти на це покликання. Угу. Дехто боїться, що про мене подумають, угу, мої друзі. Да. Угу. Або я маю інші плани на своє життя, і поки в них немає Бога. Я хочу жити своїм життям. Але мені здається, що більше... Я не думаю, що Бог дає менше цих покликань. Угу. Мені здається, що більше не відповідає. Ну, от дивіться, але ви зараз кажете, там, друзі, кажете, там, маю плани, інші плани на життя. Але насправді це ж все і було тоді, коли ви там навчались, так, коли ви йшли. Ці ж проблеми, по суті, були ті ж самі. Це ж не те, що це якісь сталися, не знаю, нові ціни. Ну, по суті, те ж саме. Люди хочуть там, ну, тобто, мені просто цікаво дослідити і зрозуміти, що змінилося оці там з 1999 років, умовно кажучи, як ви сказали, там, чи 90-х років. І що ці 30 років, що відбулося, які зміни, чому так? Бо проблеми залишилися, напевно, ті ж самі. Проблеми залишилися ті ж самі, але, напевно, додавалося ще куча інших проблем. Світ почав розвиватися. Ми багато більш... чого нового мається на увазі відкрилося, багато так? Чого нового, да. Ми більш стали, якби, ну, відкрилися нові горизонти, нові можливості. Хоча би то, що можемо переміщатися в іншу країну, вже не треба там просити візу. Маю паспорт і можу собі поїхати. Тоді не було такого, треба було просити паспорт. То цей світ якби був закритий. Зараз він відкритий, люди переміщаються, бачать інший спосіб життя, бачать інші, ну, заробітки, інші. І якби це також впливає на моє вирішення моїх проблем, да? Чи я хочу бути тут, чи не хочу бути тут, чи хочу бути до семінарі, чи ні, бо відкривається щось інше. Це теж якби і добре, і зле. Угу. Добре для того, що ти можеш розвиватися, а зле в тому, що це матеріальне тебе більш цікавить, приваблює, ніж те, що духовне. Приваблює, ніж це, що, те, що духове. Да? Угу. Хоча духове воно по-любому є. Може то, що говориться не дуже добре іноді на церкву, це також впливає, а я не хочу бути такий. Угу. Ну, якщо ти не хочеш бути такий, то будь людиною церкви і не будь таким. Угу. Це не означає, що тоді я залишаю. Да? Покажи приклад. Покажи приклад, да. Ну, для багатьох молодих людей церква стала нецікавою. Угу. Нецікавою. Тому є ці священники, які тобі розповідав, які читають реп, цим хочуть прихопити людей, молодих людей. Да? Є, які роблять якісь концерти для того, щоб прийшли молоді люди, щоб їм можна було вкласти це, угу, в голову, щось, ну, конкретного і корисного для них. Да? Тому що зараз, я думаю, що мало хто з молодих людей йде до мами, до тати, до свого настояти, до священника, розкажи мені, що це таке віра. Ну, відкрий мені. Так, угу. Да, ніхто не піде. Угу. Ну, може, якісь 1-2%. Угу. Більше що робить? Відкриває комп'ютер, в Google записує, що думаєш про церкву. Угу. А там можна написати все, і він читає, і він цим, якби, кормиться. Угу. А це не завжди є правда. Правда завжди є у джерела, тобто треба прийти до джерела запитати. Але багато кому вистачає ця інформація. Тут такий дуже анекдот є, що жінка лікувалася і не могла вилікуватися. І в кінці кінців чоловік каже, ну іди ти до лікаря, бо ти бачиш, твоє лікування нічого не дає жодної, угу, пользи. Ну і вона так вирішила, що ну добре, я піду. Пішла до цього лікаря, і лікар каже, а хто ж вам такі ліки записав? Що за дурак вам такі ліки виписав? Де ви ходили, до якого лікаря? Вона каже, ну я це в Гуглі написала, і Гуглі мені подала. Каже, а Гуглі вас лікування назначило, да? Да. Тоді до Яндекса йдіть, зверніться, хай вам поставить діагноз. То щось таке. Щось таке відбувається в нас зараз. Ми все питаємо інтернет, інтернет має на все відповідь, але вона є непровірена. Там можна написати все, що хочеш, і можна написати все, кожен, хто хоче. І не обов'язково це має бути правдою. А для нас, а людина молода не буде дивитися, чи це правда, чи неправда. Вона отримала поставила питання, отримала інформацію. І для неї вже це вистачить. Для неї це вистачить. Да?
і все. І я думаю, що це є дуже також проблема в цьому, що ми трошки забагато довіряємо, шукаємо відповіді у того, хто не має компетенції на це. Відповідь. Uh-huh. Якщо ти хочеш узнати про якусь хворобу, то йди до лікаря, лікар тобі це розкаже. Uh-huh. Не бабуся, не дідусь, не інтернет. Бо буде знати це сам, ну, повинен знати найкращий лікар. Uh-huh. І тут так само. Якщо у тебе є питання з віри, ну то йди до священника, йди до церкви. Ну, зрозуміло. Не... А не шукай його десь непонятно де. І це, думаю, що це саме-саме головна проблема молодих людей. Що або бояться, що про них подумає, що вони ходять до церкви, або ну, настільки увірені в самогутність інтернету, що там знайде все відповідь на моє питання. Ви розповідали про священника, який читає реп, і я вам розповідав про священника католицького, який стоїть за діджейським пультом. Ви думаєте, вони це роблять для того, щоб привернути увагу, щоб змогти спілкуватися з молодими і як завжди цікавити молодих? Чи вони просто роблять, бо їм це теж подобається і це нормально, всього немає нічого такого? Може бути одне і друге. Може бути одне і друге. Мені подобається і так і така музика. І це є спосіб для того, щоб притягнути, наприклад, також і молодь, яка слухає такої музики. Є велика галузка музики християнської, яка є типовим роком чи типовим попом, якого слухається, і ти слухаєш і відчуваєш ритми обичної музики, яку слухаєш по радіо, але коли задумаєшся над словами, ти почуєш зовсім інше. І можна її теж слухати, да? Прекрасно. Прекрасно. Ну, це також спосіб підходу до молодої людини. Да? Але друге, я думаю, що це також ми мусимо, як священники, мусимо, ну, не тільки священники, всі мусимо вчитися. Ціле життя вчимося. І коли світ в якийсь спосіб еволює, ми мусимо також еволювати свою мову. Ми не можемо говорити так, як говорилося в середніх віках на проповідях, говорити зараз. Треба трошки, якби, щось нового додати. Да? Бо люди не будуть слухати. А віра народжується з чого? Від слухання. То, що ти чуєш. З цього народжується віра справжня. І треба, є такі люди, які слухаються дуже добре, а є такі люди, які говорять, і ти в думці вже думаєш, хай він закінчить, бо я вже не можу його слухати. Да. Не то, що він не має знання, він не вміє його передати. Так як з вчителем. Є вчитель, якого ти слухаєш з відкритим ротом, все тобі падає, і це просто вау. А є, який має знання, але він його не вміє вказати, і ти просто ці 40 хвилин, це просто мучишся, коли воно закінчиться. Хоча воно для тебе корисне, це знання. Але він не вміє його передати. І думаю, звідси з'являється один чи другий священник, який починає говорити на мові молодих людей. Треба якби зайти в їхнє середовище. Тоді вони будуть тебе слухати. І тоді також будується авторитет, бо ти дозволяєш, вони дозволяють зайти тобі в свою сферу, ти в неї прекрасно відчуваєш себе, і вони якби перестає бути бар'єром між ним, а цими молодими людьми. Вони розуміють, що йому можуть сказати все, можуть запитати про все. І тоді народжується на справжнє таке відносини. І можеш узискати дуже багато чого для себе. Да? І це, я думаю, що це дуже добре. Це дуже добре є. Не всі вміють говорити з дітьми, а прекрасно говорять з дорослими, наприклад, да? І слухають. Да? А діти не будуть слухати. Да? Так. Тобто тут процес навчання не закінчується. Як ви думаєте, слово покликання – це тільки про священи, чи якесь церковне, чи це просто про всіх людей? Про всіх людей. Не знаю, чи в українській мові, в польській мові говориться лікар з покликання, наприклад, або вчитель з покликання. Думаю, що так говориться. Що його відрізняє? Хай буде цей вчитель з покликання.
він має інший підхід до дітей, зовсім інший, чим інші. І це є такий якби образ біблійний також. Справжній пастир є готовий віддати життя. А той, який нанятий, він не готовий для того. Він готовий тільки виконати свою працю за конкретну зарплату. Але він тоді не виявляється пастирем. І так само справжній вчитель, він готовий віддати усе цим дітям, своє знання, щоб їх зацікавити. А той, який виконує свою роботу, його не цікавить, чи вони зрозуміли, чи вони вміють це вже використати, чи ні. Він мав викласти матеріал, виклав, його роля закінчилася. Справжній буде підходити, питати, ти зрозумів, може тобі ще раз пояснити, може по-другому пояснити, давай зробимо це разом. Оце справжнє. І це справжнє покликання лікаря, вчителя, священника. Любої людини до кожного професії мусить бути покликання. Да? Не то, що мені може подобається гра актора, але це не означає, що я буду добрим актором. Ну так. Мені це таки подобається. Мені подобається підхід лікаря, але не означає, що я буду таким самим. Да? Тобто покликання є не тільки до священства, покликання до кожної сфери нашого життя. До буття батьком також. Є такі гарні слова, нам казали про мого вчителя, завжди казали акторського, казали про те, що він поцілований Богом. Вибраний. Ну, значить, вибраний так, особливий. Тобто, що є, що він, ну і такі, ну, ті, хто мають такі покликання, що вони ніби, як знаєте. Що тоді у них це виходить, ну просто, їм не потрібно нічого навіть робити, їм не потрібно навіть якихось зусиль, у них виходить це просто отак, з нічого це з'являється, з талантом, чи як це сказати, що їм не треба навіть там сильно багато часу, щоб навчатися цьому, вони вміють, в них закладено це, поцілований ну, Богом. Тому що це є його покликання. Так. Якщо і ти відкрив своє покликання, то за покликання йде благодать. Боже, яка допомагає тобі розвивати це все. Тому приходить тобі це простіше, наприклад. Да. Як ви думаєте, люди часто задумуються про своє покликання? Ну, вони думають про це, що в мене є, я мушу знайти себе. Чи вони просто живуть? Ну, піду молоді, там. Думаю, що так. Да. Молоді? Молоді, так. Да. Старші, які вже мають якийсь статус життя, не думають, я думаю. А повинні? Чи повинні? Коли ти починаєш думати про щось, може прийти думка, це не моє життя. І що ти зробиш тоді? Коли тебе все влаштовує, ну, значить, це твоє життя. Вже нічого не треба там змінювати, нічого не треба двігатись в одну чи другу сторону. Тебе все влаштовує. І ти щасливий. Значить, це все. Коли почнеш думати, а може ні, а може ні, а може ні. Може бути краще. Але може бути і гірше. Молоді, я думаю, що по-любому вони думають про своє покликання, коли стають перед вибором школи, який є зв'язаний з тим, що я буду робити пізніше. Ну, це якийсь взгляд в майбутнє. По-любому воно мусить появитися. Може, вони не називають того покликання, тому що якось так більш в суспільстві прийнялося, що слово покликання зв'язане з церквою. Воно просто таке літературно, літературно таке гарне, просто так виглядає, таке, їм здається, що воно... прекрасно виходить. Так само бути місіонером, це є, а це священники. Неправда. Це кожен охрещений є місіонером. Несе якусь місію так, просто. Ти є покликаний до того, щоб розповідати про Христа. Це твоя місія так само. Ну, особливо цього місіонера, бо він вибрав таке життя, щоб це проповідувати. Але це також твоя місія. Це не тільки твоє. Так. Що вас мотивує? Ну, ви жива людина і все одно ви десь опускаєте руки, десь складно, десь ну, в різні бувають етапи в житті, ну в кожне. Ну, але щось повинно вас мотивувати далі робити те, що ви робите. Кажете місіонеру, робити свою місію, продовжувати її робити. Вас повинен чи хтось надихати, чи ви повинні десь черпати це натхнення, цю мотивацію. Ви повинні десь звідкись її брати. Звідки це? І що вас мотивує? Може, не що, а хто? О, ну або хто, так. Це Бог, звичайно, бо від нього погодиться покликання. І якщо
ти втратиш з ним відносини, угу, то втратиш життя. Реально втратиш життя. Твоє життя стане не твоїм життям. Ти почнеш замучувати себе і інших вокруг. Угу. А коли ти маєш реальну цю зв'язь з Богом, коли регулярно молишся, коли користуєшся з таїнств, в тобі це є життя. І воно якби так постійно тебе надихає, накручує, щоб іти далі, іти далі, іти далі. Скрізь цих проблем, іти далі, по-любому. Так? А коли це відключається, чому я це говорю? Говорю тому, що читав не одну історію священника, який залишив священство. І в першу чергу вони всі підкреслюють, що вони перестали молитися. Угу. Більшість з них в першу чергу говорили, я перестав молитися. Це був першим сигналом, який я повинен зареагувати, що я перестав взагалі молитися, перестав користуватися таїнством. Почав жити тільки для себе, не звертаючи увагу на це. Угу. І тоді якби цей світ, який оточує, він починає давити на тебе. Угу. І ти перестаєш чути цей голос покликання. Да? І угу, людина якби вдається в це і відходить. Іде собі в світ. І часто є так, що ці, які у світі, вони не щасливі. І про це говорять. Що в мене було щось... Ну, вони ж не можуть вернутися, так? Не завжди можуть вернутися. Ну, є якісь? Є якісь варіанти, які можуть вернутися, але не завжди можуть вернутися. Коли вже появляється дружина, коли появляються діти, то вже, звичайно, не зрозуміло, так, але якщо але якийсь такий час завжди пропонується людині, яка переживає якийсь кризис, щоб вона дала собі час. Щоб не приймала, ніколи в жодному кризисі, кризовій ситуації не піднімається важливих рішень, угу, бо вони є неправдиві. Треба дати час, щоб цим пережити, і тоді можна вирішувати, чи так, чи ні. Але треба цей час пережити, не йти під емоціями. О, прийшло, я йду. Угу. Ну ні, бо це... Ну, так хоче сатана цього, так. Да. Я тобі дам, а ти підеш. Uh-huh. Пішов, а я тебе вже не цікавлю. Ти вже пішов. Ти вже зрадив Бога. Uh-huh. Він вже для тебе не важливий. Да. Завжди говорилося, і отець, наставник мій в духовному семінарі завжди казав, ніколи не піднімай рішення, коли ти маєш сумніви, коли ти є в якійсь кризовій ситуації. Uh-huh. Ніколи цього не робиться. Почекай. Ну, це, до речі, взагалі, загалом ну, таке. Так. Ніколи не піднімається в таких ситуаціях якісь вирішень справи. Кризових. Да, в кризових. Бо воно є хибним, неправдивим. Угу. Тому не втрачати цього зв'язку з Богом, життя молитовне, життя сакраментальне, життя в церкві, воно це все, що є необхідне для того, щоб жити. Угу. Життям. Покликання. Угу. Якби ви могли коротко описати свого духовного наставника? Ви часто просто про нього говорите? Дуже смішний отець, який дуже часто жартує, але при чому дуже добра людина. Дуже вічливий. По ньому в першій зустрічі відразу відчувається, що він свій це раз, да, але друге, що у нього є духовне життя ще. Uh-huh. Що він не просто такий зовнішній, uh-huh, а це духовне життя і це справжнє, реальне. Його відносини з Богом uh-huh, і дуже-дуже мудра людина. Uh-huh. Він дуже очитаний, від нього я дуже маю також багато книжок, які кажу, прочитай, тому побачиш, що це дуже цікава людина. Цікаво, ви так розказали. Дуже схожі, мабуть. Мабуть, так. Хоча він старший набагато від мене. Ні, ну тим не менше, маю зв'язку з якимись своїми внутрішніми якимись речами. Ну, так це завжди є, що так, коли так, людина є до когось подібна, то один до одного тягне. Так, да? Бо так, ти розумієш, що ми розуміємо один так, одного і зовсім по-другому спілкується тоді. Коли ти відчуваєш якийсь респект так, і якусь стінку, то ти не будеш з ним щирий.
Бо ну, не зможеш, просто реально не зможеш. Так що... Стабільне фінальне запитання. Люди, які не можуть знайти свого покликання, які б ви їм дали поради, що б їм робити? Кожен з нас має своє покликання. Тільки треба навчитися його знайти. І не питати когось про дозвіл, бо це твоє життя. Угу. Твоє покликання дане тобі для твого життя. Угу. І ти сам вибираєш. І не боятися відповісти на це покликання. Чи до священства, чи до буття лікаром, угу. бути вчителем, спортсменом, актором, ким іншим. Да? Бо іноді, коли ми думаємо, то ми вибігаємо дуже вперед. А, буду це, угу, треба буде угу. вчитися, цього, треба буде там щось. Кажу, я не хочу, я не зможу. Якщо воно тобі дається, то ти зможеш. Дається тобі не тільки запрошення зайти в цей світ, але дається тобі також комплект того знання, який тобі дасться, що ти зможеш це прийняти, зможеш цього навчитися і зможеш цього користуватися. Це, я думаю, що це саме головне. Пізнати своє покликання і не боятися відповісти на це покликання. Бо воно є ну, гарантією нашого щастя. Бо це є вибір нашого життя, нашого щастя. Що має бути так, а не інакше. Гарантія нашого щастя. Гарантія класно сказано в тому щастя. Плані, що віднайдеш себе, будеш щасливий. Да? Не віднайдеш себе, не будеш щасливий. Так. Бажаємо вам знайти своє покликання, хто ж не знайшов. І відповісти на нього. Не тільки знайти, а відповісти. Тобто піти за ним. Піти за ним, так. Піти за ним. До мети. Дякую вам за розмову. Також дуже дякую, дуже приємно. Як завжди приємно. Дуже приємно. Ну, все добре.